вот такая вот статуэтка змеи с подковой на удачу, приносящая, в общем, удачу. И не теряем фон, поэтому я показываю виноград. Вот. Вот как оно теперь працюет. Ось. Оце змія. Змія вона. Ось такою подковою. Ось така красива вона сидить на золоті. От. З подковою. Це я так показую собі, яка ще було роздивитись, які в неї сережки. Скільки, яке в неї ожерелье, на якому вона золоті сидить. Сама вона така блестяща, змія ось. Ось така вона красива. Зверху вона виглядає ось так от, це десь кобра чи хтось, я не знаю, як вона правильно називається, ча порода змії, тому не буду обманювати, щоб не сказати. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.